Прорив в Україні стався 1911-го, коли дирижабль «Київ» Федора Андерса вперше здійнявся в небо. Покататися на ньому згодом могли всі охочі. Квиток, до речі, на повітряну подорож коштував 50 копійок. Небагато, навіть як на ті часи. Втім, за рік, під час польоту, на аеростаті сталася пожежа, яка його, власне, і знищила. До речі, саме висока займистість і стала причиною втрати популярності дирижаблів у цілому світі. Ну а початком кінця став політ легендарного аеростата «Гінденбург» у 1937-му. «Гінденбург» був найбільшим у світі дирижаблем. Він курсував із Німеччини до США і перелітав Атлантику за 43 години. На пасажирів чекали розкішні каюти. Щоправда, їм суворо заборонялося брати будь-яку річ, яка могла створити іскру. Навіть одяг екіпажу був із антистатичних тканин. Найменший спалах міг спричинити трагедію. Та попри всі заходи безпеки, під час одного з рейсів несподівано почалася гроза. Блискавка зайняла обшивку дирижабля, і за лічені хвилини аеростат згорів. А за 5 років після цієї аварії світ вразила інша історія. У розпал Другої світової американський дирижабль L-8 відправився патрулювати прибережні зони. Пілоти Ернст Коді і Чарльз Адамс були єдині на палубі. Вони мали пролетіти вздовж узбережжя Каліфорнії і повернутися на базу. Та вже за 2 години польоту Ернст Коді повідомляє на землю, що вони помітили якусь підозрілу пляму на воді. Вони припустили, що це може бути нафта, і продовжили політ. Після цього повідомлення в ефірі настала тиша. А потім дирижабль раптово набрав висоту і стрімко злетів угору. Свідки казали, що дирижабль заховався у хмар. Якийсь час його не було видно, і приблизно через годину він з'явився знову. Але тепер апарат швидко знижувався, а його двигуни були вимкнені. За пару годин L-8 приземлився у передмісті, зламавши дахи і обірвавши електролінії. Але пілотів Коді і Адамса у кабіні не було. Куди могли зникнути пілоти і чому з ними не було зв'язку? Можливо, це був замах на військових. Але ящики з секретними документами, як і всі інші речі, були на місці. Паливні баки повні. Навіть якби обладнання відмовило, пілоти б могли звернутися через гучномовець до усіх, хто бачив їх на узбережжі. Але вже тоді люди помітили порожню кабіну. Пілотів тоді так і не знайшли. Невдовзі після цієї загадкової історії аеростати взагалі припинили виробляти. На той момент піонери авіації брати Уілбер і Орвіл Райт вже здійснили перший у світі пілотований політ. Потім з'явилися пасажирські та військові літаки. У 50-х на міжнародній авіалінії вийшов перший реактивний лайнер «Комета», побудований в Британії. Він створювався спеціально для перевезення людей, був комфортабельним і швидким, але ненадійним. Протягом 2 років сталося 7 катастроф. Та прогрес в області швидкісних пасажирських перевезень було вже не зупинити. Сьогодні залізні птахи вдосконалені настільки, що вважаються найбезпечнішим транспортом на землі. Чим довше існує авіація, тим більш досконалою і безпечною вона стає. Тому навіть якщо відвалюється двигун, літак летить. Якщо відвалюються 2 двигуни, він планує.